Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини з ведення від ОВА за добу. 9:20, Харків, Київський район. Приліт стався у лісосмузі. Без руйнувань та постраждалих. 2:40, Куп'янський район, Вільховацька територіальна громада, село Приколотне. Ворожі удари по цивільному підприємству. Пошкоджено приміщення елеватору, вікна та двері адміністративної будівлі. 9:30, Куп'янський район, Вільховацька територіальна громада, село Вільховатка. Внаслідок обстрілу пошкоджено господарську споруду. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 30 людей. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснили 17 оперативних виїздів. Триває і евакуація за сприяння ДСНС. Людей з небезпечних громад регіону вивозять у Харків та інші міста України. За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О 19:06 виникла побутова пожежа в приватному житловому будинку на вулиці Інгулецька індустріального району міста. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що горить житлова кімната та дах будинку на загальній площі 30 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло 59-річного чоловіка. Локалізація вогню відбулася о 19:45, ліквідація о 21:20. Причина загоряння встановлюється. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Так, протягом доби рятувальники ДСНС на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів 2 людей. Це мешканці селища Ківшарівка Куп'янського району. Працівники Нацполіції документували чергові злочини РФ. Упродовж минулої доби військові Російської Федерації, порушуючи закони та звичаї війни, застосували проти мирного населення керовані авіабомби, FPV-дрони, РСЗВ, БПЛА. Поліція задокументувала чергові злочини Російської Федерації. 10 листопада, місто Чугуїв. З 00:34 до 2:40 БПЛА «Шахет». Пошкоджено багатоквартирний будинок, 9 автомобілів. Дістали поранення 5 цивільних людей. 8:20, село Колісниківка. Тип зброї встановлюється. Дістали поранення цивільний чоловік та жінка. 9:20, місто Харків, КАП. Влучання в землю. Без постраждалих. 9:27, село Вільхуватка. Тип зброї встановлюється. Пошкоджено нежитлове приміщення. 10:45, місто Куп'янськ. Реактивна система залпового вогню «Ураган». Пошкоджено 9 приватних будинків. Травмована цивільна жінка. 14:00, FPV-дрон. Пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. 14:30, FPV-дрон. Пошкоджено автомобіль. 11 листопада, 2:40, село Приколотне. Тип зброї встановлюється. Пошкоджено нежитлову будівлю. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку триває одне боєзіткнення неподалік Вовчанська. 5 атак ворога вже відбито нашими захисниками в районах Стариці та Вовчанська. Ворог застосував авіацію та завдав 3 авіаудари, скинувши 4 каби по районах населених пунктів Харків, Вільча та Вільхуватка. Противник здійснив 3 атаки на наші укріплення на Куп'янському напрямку. На цей час усі вони в районах Кіндрашівки, Загризового та Зеленого Гаю вже відбито. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.